Шахтоуправління «Покровське» – відділ інвестицій. І хоча тут працюють молоді спеціалісти, які не так давно закінчили виш, відділ займає дуже важливу нішу у виробничому процесі. Можна сказати, що від результату праці ось цих фахівців багато в чому залежить розвиток підприємства. Ми займаємося розрахунком ефективності вложення денежних средств в підприємства, плануємо інвестиції, інвестиційні програми на рік, в тому числі плануємо і монтажі лав, і добичу, і проходку обладнання закупаємо під дані проекти. Також у нас основні наші крупні проекти – це будівництво блоків 11 і 12, монтаж лав і проведення проходчих забоїв. Тому саме з відділу інвестицій розпочали втілення в життя пілотного проєкту співпраці зі стажерами. З листопада тут працювали 4 студенти ДОН-НТУ. Ребята займалися розрахунком програм по приобретенню і капітальному ремонту дизелівозів. Також ми їм давали такі проєкти, як ремонт прудонакопителя. Вони вважали екологічну програму по шахтоуправлению на 2020 год. Рассматривали этот проект всесторонне, чтобы там разбить его на несколько этапов и подготовить экологическую программу 2020-2023 года. Марина Петренко – одна з найкращих цьогорічних випускниць факультету економіки та менеджменту ДОН-НТУ. Її запросили пройти стажування у відділі інвестицій шахтоуправління «Покровське». Дівчина не розмірковувала ані мить. Із листопада вона повноцінна співробітниця підприємства. У мене був проєкт по ремонту монорельсової дороги. Робила описання проєкту. Рассчитывала показатели эффективности, собственно, бюджет проекта. Вот. Ну, было тяжело, но с помощью моих наставников у меня все получилось. Марина настільки гарно проявила себе під час стажування, що отримала пропозицію працевлаштування. І тепер вона – спеціалістка відділу інвестицій. Аліна Лебедєва була наставницею Марини. Згадує, коли сама прийшла на практику під час навчання у виші, без наставника було складно. Ні з ким було порадитися та отримати правильний вектор руху. Тому вважає, що нинішнім стажерам пощастило більше. Ребята нас порадували своїм усердієм, своєю пітливістю ума. От, Марина не просто окончила університет, она окончила університет с красным дипломом, это тоже очень о многом говорит. Вот. Понятно, что теоретические знания и практические – это очень разные вещи, тем более, учитывая то, что ребята проходили практику на одном из крупнейших европейских угледобывающих предприятий, это тоже очень о многом говорит, то есть сюда попадают самые достойные. А от В'ячеслав Альохін – студент третього курсу. Хлопець також пройшов стажування у відділі і зізнається, що отримав безцінний досвід. Составляв паспорти проєктів, збирав інформацію, аналізував її і робив сводні таблиці і консолідацію інформації. Це для мене безцінний досвід і можливість проявити свої теоретичні знання на практиці. Керівниця кадрового центру ПрАТ «Донецьксталь» зазначає, це перший подібний досвід стажування студентів на підприємстві. І він видався досить вдалим. Стажировка дозволяє побачити більший прогрес стажируємого в часті определених задач. Причому вона більше, ніж практика, у неї більше длительний срок. От, руководитель смотрит, как он выполняет одну, вторую, третью задачу. И это почти равноценно уже тем должностным обязанностям, как бы если выполнял обычный сотрудник. Лариса Миколаївна зазначила, вона вірить у таких талановитих студентів і вдячна за цей складний, але ефективний досвід, який став корисним і для університету, і для шахтоуправління, і для ПрАТ «Донецьксталь» в цілому. Планується, що подібний проект втілюватиметься і на інших кафедрах університету.